Сьогодні близько опів на другу ночі пролунало два вибухи. Служби міські виїхали на місце. Виявили, що два попадання снарядів. Один найближче підприємство, один на територію дитячого садка в житловій забудові. Тут немає жодних військових об'єктів. Більш того, ми готували цей садочок до відкриття. Тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніякої військової техніки, людей і так далі. Люди постраждали, дякувати Богові, не так багато. Двом людям оказано було одразу на місці допомогу, одну людину госпіталізували. Вбитих немає, і це найголовніше. Так, велика кількість будинків, той, що позаду мене, і ще багато будинків навколо, зараз без вікон, без дверей, причому з двох боків, бо дуже потужна була хвиля, але жертв людських удалося уникнути. На даний момент працюють всі комунальні служби, з самого ранку прибирають, роблять безпечним місце перебування тут на території, ріжуть дерева і понищені, приводимо до ладу. Всім, кому потрібна прихисток, тобто тимчасове місце, перебування, ми звертаємося вони можуть звертатися до міськради, і в нас є місця для тимчасового перебування. Також всім буде надано їжа, вода і все, що необхідне для того, щоб пережити ці важкі часи сьогодні. Я думаю, що вже сьогодні можна говорити про це, і це не секрет, що це хлібзавод, миколаївський хлібзавод, який забезпечує хлібом миколаївців і херсонців. І вже сьогодні можна констатувати факт, що там немає військових, але техніка, яка автомобільна, яка залучена для перевозки хліба і в Херсон, і в Миколаїв, дуже понівечена, і це може скасатися на логістиці хлібу в місті Миколаєві і Херсоні. Можливо, це знову ж таки терористичний акт, який направлений на те, щоб просто тут людей вбити, заморити голодом, зробити все, щоб геноцид українського народу. І зразу вночі, буквально там через якийсь короткий термін, прибули представники наших, скажімо, і адміністрації обласної, представники, і в більшій мірі це наші представники мерії Інгульської адміністрації, тому вони все зразу зафіксували і почали допомагати в відновленні. Пожежники зразу приїхали. Пошкоджено більше 20 автівок. Ми зараз єдине їх формуємо, які взагалі, а ми бачимо, це три автомобіля повністю згорені, потім є, які нанесені збитки і пошкодження значні, потім є незначні, ну і ті, які не пошкоджені. Але все вирішимо, все купимо. Саме головне, що люди живі, ну і треба газ. Зараз, щоб ми були за газозабезпечені, тоді все буде добре.